Допоможемо разом. Під таким гаслом відбувся благодійний бал 23 травня 2021 року у спорткомплексі «Юність» в Ужгороді. Понад півсотні учасників, серед них оперні співаки, камерний оркестр Закарпатської філармонії, колективи Закарпатського інституту культури та мистецтв, «Падіюм» та інші. Ми із Інституту культури і мистецтв прийшли підтримати цей благодійний бал. Ось ми будемо показувати три танці. Один із них – це полонез, він польського походження. Другий танець – це контраданс. І третій танець – це фігурний вальс. Також ми будемо давати майстер-клас вальсу. Будемо запрошувати людей танцювати разом з нами. Дуже приємно, що ми робимо добру справу. Збирають гроші для дитини, благодійний. Як благодійність. І ми беремо у цьому участь, щоб допомогти дитинці. Ми розуміємо, для чого ми це робимо, і по-перше, це наша робота. Да, і це подобається, що ми не просто танцюємо, а цим самим ще допомагаємо дитині. Долучилася до заходу мати Іллі Попадинця, котрого рік назад рятувало усе Закарпаття. Проте хлопчика, на жаль, не вдалося вилікувати. Залишок коштів з фонду родина вирішила віддати на допомогу потребуючим. Рятували мою дитину більше року, часточку мого життя, і підтримували. Це як колосальна робота. І це така підтримка, котра не дає опустити руки, і вона, коли в тебе вірять багато людей, це є безцінно, це просто надзвичайно, це просто надає сили вставати, боротися і не здаватися. Стучіть, кричіть, всі двері вам поможуть обов'язково, тому що світ не без добрих людей, на них він тільки тримається, цей світ. Вірте, обов'язково вірте, що все буде добре. Також у програмі заходу продаж картин через аукціон і танцювальні майстер-класи від професіоналів. Крім того, для відвідувачів тістечка, кава, напої від волонтерів Закарпаття. Кажуть, разом ми сила. Долучилися з всіма волонтерами Закарпаття до благодійного балу, який організований тут в Подіюні сьогодні, як ви бачите, для допомоги хворим діткам Закарпаття. Це в нас не перший вже бал. Ми мали вже досвід 2 роки тому. А благодійний бал ми організували в місті Мукачеві для хлопчика Легача Василя. Я думаю, ви пам'ятаєте. Хороший досвід, хороший збір був. І ці кошти пішли ціленаправлено для тих діточок, які потребували. Зараз ми почули і побачили цей клич в місті Ужгороді, і осторонь ми не могли вже стояти. До організації заходу долучився також Ернест Завадський та інші благодійники краю. Усі виручені кошти підуть на підтримку хворих дітей 2 закарпатських сімей – Касенець і Мотичко. Касенець – це є сім'я, де є 3 діток з ДЦП. Тобто хворих, в них є 4 діток, але 3 в них мають проблему, це мають ДЦП. І також Мотичко – це є Павли, котрому потрібно для лікування, це один укол всього-навсього, це за 2 мільйони доларів. І потрібна допомога. Дуже би хотіла допомогти, щоб все-таки цей Павлик жив і ті дітки були щасливі та здорові. Організаторка благодійного фонду Мирослава Текель каже, давно мріяла влаштувати такий захід – благодійний бал. Але через карантин довелося перенести. Це перший, але не останній її проєкт.